на 12:20. Правильно, поэтому сейчас возьму и заблокирую митинг нафиг, чтобы больше никто не мог подключиться. Будет пара для обранных. Сейчас, где нас тут? Да. Ну да. Так, что становится? Ладно, еще пару минут. Так, ну что, можно начинать. Привет, Дмитрий, від сутніх, все інше не важливо. Приїхали. Recording in progress. Всім продовжуємо наші лекції, і сьогодні ми з вами будемо обговорювати тему, яка присвячена такому виду збору інформації, як enumeration, або, ну, українською мовою дуже часто його використовують як перерахування. Ми з вами познайомимося взагалі з концепціями enumeration, да, поговоримо, які протоколи у нас вразливі, що можна з чого отримати, і зрозуміємо, які контрміри можна використовувати для того, щоб не допускати той же самий, власне, enumeration. Так от, що це таке? Як таке? Enumeration – це процес отримання імен користувачів, назв машин, IP-адрес, DNS-адрес, шар, всього чого іншого, з допомогою певних дій, які, власне, дії дають можливість зробити enumeration. Хтось взагалі чув, що це таке? Є там досвід? Щось знаєте, може? Ну, мы в прошлом году делали password enumeration, по-моему, или user enumeration, что-то из этого делали. Абсолютно чітко, Аміна. Ми робили user enumeration для користувачів в веб-ресурсі. А тепер уявіть собі, що це ми можемо робити не просто для імен користувачів, а, власне, можемо робити для будь-чого. Облікових записів, машин, поштових адрес та всього іншого. Ідея полягає в наступному. Да? Якщо це можливість отримати відповідь, чи да, чи ні. Дивіться, це до чого відноситься у нас. Наприклад, така штука, як DNS. Да? Одна з вразливостей, якщо ви пам'ятаєте, DNS Zone Transfer дозволяла нам взагалі викачити всю DNS-зону. Проте, якщо цієї вразливості немає, а нам необхідно з вами отримати доступ, да, там, ми хочемо отримати, зрозуміти, які у нас там є, наприклад, комп'ютерів для цього домена, що ми з вами можемо зробити? Ну, ми можемо взяти словник, да, і по словнику щось зробити. Ну, такий приклад. Да, там. Наприклад, я зараз вам ping test kpi.ua. Є. Ping test 1 kpi.ua. Нема. Тест 2. Нема. Ну, тест уже є. Гаразд. Ну, так. Mail. Є. А mail 1. Теж є. А mail 2 немає. Бачите, за допомогою декількох запитів я вже зробив невеличкий numeration і знаю, що активні хости – це mail, mail 1, тест для домену kpi.ua. Тобто, причому ця вразливість, вона існує, ще згадаю, будь-де, де у нас є якась відповідь, яка дає розуміння різниці, чи існує обліковий запис, чи
entity, да, сутність, чи не існує. І на цьому все базується. Які у нас протоколи вразливі до того чи іншого виду enumeration? Зрозумійте, це не обов'язково лише в отримання облікових записів. Да? Це може бути просто уточнення, наприклад, технології. Ну, давайте один з таких прикладів enumeration – це візьмемо протокол SSH. Да? Просто connect, да, обмін ключами. Так, на рахунок чого ми можемо отримати enumeration? Якщо система не приймає ключ більшої довжини і каже, що він мене там, не, я не можу не підтримати, це може зробити висновок, що там система застаріла, або в попередній версії, або чи якось. Це теж той самий вигляд enumeration. Які у нас протоколи, власне, вразливі до того ж самого enumeration? Дивіться, 53-й DNS – це вразливості DNS Zone Transfer та DNS Enumeration, який тільки що продемонстрував. Це протокол SNMP – Simple Network Management Protocol. Це SNMP Trap, да? Ну, так, SMTP. Майже всі, ну, майже всі поштові сервіси вразливі до SMTP Enumeration. Правда, який буває двох видів, зараз розберемося. Знову ж таки, VoIP – телефонія, да, SIP протокол, Internet Key Exchange – це для того ж VPN, IPsec. Значить, це все такі приклади, які вразливі. Давайте розберемось, що ще. RPC, NBNS, NBIOS, Samba, LDAP, Lightweight Directory Access Protocol. Тобто дофігіща. Ну що ж, давайте розберемося, як це все працює. Приклад з NBIOS. Скажіть, будь ласка, хто пам'ятає, що таке NBIOS? Чи є розумки, хто пам'ятає, що це таке? Так там же ж написано в слайді. Ну, то ж написано, то гаразд. А що це таке? Ну, не пам'ятаєте, ні? Чи не знаєте взагалі? Не знаю взагалі. Не знаємо взагалі. Це дуже-дуже-дуже печально, що ви не знаєте, що таке NBIOS. Гаразд. А що таке домен? Панове, що таке домен? Хто пам'ятає? Чи хто знає? Так. Віталій. Ой, перепрошую, Артем Шкарупа. Що таке домен? Пам'ятаєш, не пам'ятаєш, знаєш, не знаєш? Ні, я пам'ятаю доменне ім'я, але не знаю. Де ім'я сервера в сіті? Непогано. Назва серверу в мережі. Валерій Гах, а ти? Ні? Знаю, але зараз не згадаю точно. Гаразд. Дивіться. Це дуже погано насправді, але спробуємо пояснити. Власне, значить, домен це назва, це група комп'ютерів, яка об'єднана між собою якимись правилами. Наприклад, вони належать одній компанії. Для того, щоб керувати якими, можна яким чином зробити? Ну, об'єднати їх, синхронізувати з допомогою сервісу доменів, да, там, так звана Active Directory Service в Індії. І тоді вони будуть, наприклад, керуватися, вони будуть єдині користувачі на всіх комп'ютерах. Да? Це можна, наприклад, там, на цей комп'ютер логінитись з іншим, там, з своїм обліковим записом, неважливо. Можуть бути, наприклад, там, керування політиками безпеки, одностайне, налаштування, значить, ще раз, ну, там, все, що завгодно, з допомогою єдиної системи керування. І, наприклад, кожен комп'ютер може мати своє окреме ім'я. Так от, домен – це, знаєш, група комп'ютерів, об'єднаних єдиним налаштуванням. Значить, що таке протокол NetBIOS? NetBIOS – це протокол, який був ще до доменів, і він дозволяв резолвити ім'я, наприклад, комп'ютера. Наприклад, твій комп'ютер має IP-адресу якусь, суп. Але він в Інді він може мати якесь ім'я. Пам'ятаєте, ви коли... Давайте так. Зараз поставте плюсик, хто собі переставляв Вінду на комп'ютері в чат.
О, бачите, дофіга. Скажіть, будь ласка, ви там ім'я комп'ютера вказували? Ну, так, звісно. Так, звісно. А тепер нафіга воно? Ідентифікувати його. Де? В мережі. А як ідентифікувати? Ось як? Ось ми з вами в одній мережі. Як я можу ідентифікувати, що ваш комп'ютер називається саме так? Або нафіга це мені? Через какой-то адаптер сети, нет? О, адаптер сети почалося. Херня. Адаптер тебе один, мережевий. Або два, або три, неважливо, але мережевий. Так ось там от справа. Що для того, щоб мати можливість написати два слиши, там, сервер, або два слиши, там, не знаю, Ольга або Іванна, і зайти на твій комп'ютер, да, там, на шару чи ще якось. Для цього і використовується протокол BIOS. Тобто, комп'ютер є ім'я, неважливо, доменне, чи ви ж взагалі пам'ятаєте, коли ви налаштовували Вінду, вам казали, а чи є ця Вінда, чи є цей комп'ютер частиною домену. Було таке? І ви вказували ні, робоча група, да? Найчастіше work-group. Було? Да, оце, да. Воно є. Оце воно і є. Тепер зверніть увагу, навіщо це? Тому що коли я і ви знаходимося в мережі, да, і я намагаюся там зробити, там, наприклад, мені або для того, щоб долучатися до вашого комп'ютера, треба або знати його IP-адресу. А якщо там DHCP, то як? Звісно, я беру і пишу, наприклад, там пінг, але на IP-адресу я пишу, наприклад, там, знаю, як комп'ютер там Дениса називається, Денис. Пінг Денис. Як мій комп'ютер зарезовують, знову ж таки, бачите, Денис, це доменне, це назва комп'ютера. Але це не домен, це не KPI-UA. Тобто DNS-ом він не зарезовується. Так ось, всередині мережі буде резолв з допомогою протоколу NetBIOS. Network Basic Input-Output System. Тобто, мій комп'ютер, бачить, Денис, гаразд, він шле бродкаст з там бродкаст реквест на порт 139. За словами, пацани, хто тут Денис? І комп'ютер Дениса мені повість, це я. І дасть свою IP-адресу, і мій комп'ютер буде знати IP-адресу комп'ютера Дениса. Ось це і є, власне, принцип роботи на BIOS. Проте, тепер, що це нам дає? А дає можливість, дуже там, до речі, дивіться, там не просто у нас хостнейм, ось воно, да? Перше, або там ім'я домену, або робочої групи, або да, там сервіс, який працює. Це може бути там просто, наприклад, ну, чудити пінг чи ще якось. Тобто, ну, дивіться, якщо я хочу призвести. Наприклад, я хочу дізнатися, який комп'ютер є в мережі. Я беру якийсь словник, я починаю, просто запускаю NetBIOS. І ті, хто будуть, вони мені відповідять, що це ми. Я зробив що? Enumeration. Розумію? Тому що якщо комп'ютер не буде, як для якого це ім'я, він промовчить. Другий момент. Але протокол NetBIOS дозволяє не тільки нам слати, скажімо так, визначити комп'ютер, а може ще й, наприклад, там, чи працює, чи не працює цей месседжинг сервіс. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви команду під назвою net? Net, там, пробіл, щось там, netshare, чи ще якось. В Вінді керувалися, скористувалися, ні? Так от, команда net, вона дуже потужна, і в неї є можливість взагалі відправити повідомлення. Таке є. Net, send і ще кудись. Так от, знову ж таки, ви можете вказати користувача, собачка, комп'ютер. І якщо він є. І якщо користувач є, вам скажуть, користувач існує. Якщо нема, вам скажуть, користувача не існує на тому комп'ютері. Що це значить? Ми можемо з допомогою цього сервісу перебирати навіть імена. Подивитися, з якими комп'ютерами ваш комп'ютер вже спілкувався, можна з допомогою діліти NBT-стат. Тобто, якщо ви, наприклад, потрапили в мережу, отримали доступ до комп'ютера, то подивитися там, з якими робочими групами, доменами, комп'ютерами спілкувався, можете використовувати команду діліту NBT-стат. Значить, тулзовень вистачає, є навіть, ну, вбудовані в майже в усі сканери, є навіть NetBIOS Enumerator, є додатковий модуль в тому ж самому NMAP.
Що ще цікаво, що протокол BIOS разом з протоколом Samba може бути використаний, ну, може бути використаний утилітами з набору PS Tools. Знаєте, що таке PS Tools чи ні? Хтось користувався? Ой, чи не користувався? Не було? Ну, це для управління процесами. Не тільки процесами. Дивіться, PS Tools – це набір утиліт, який був написаний Марком Русіновичем з Microsoft, який дозволяє дуже керувати взагалі системою набагато краще, ніж це там дозволяла Вінда. Наприклад, утиліта PSExec – це утиліта, яка дозволяє запустити процес. Але не просто на твоєму комп'ютері, а на віддаленому комп'ютері. Причому не просто запустити, а ще й доставити туди код і запустити. Тобто, наприклад, ти хочеш запустити якусь свою екзешник. Так от, ти вказуєш екзешник, кажеш, що на тому комп'ютері під таким користувачем, і ця утиліта мало того, що доставить туди той екзешник, так вона там ще й запустить. І це, до речі, дуже небезпечна утиліта, яку дуже часто блокують її запуск в стандартних мережах. Чому? Тому що вона використовується атакує, дуже часто атакуючими для того, щоб віддалено запускати процедури на всіх комп'ютерах. Я декілька разів брав участь в розслідуваннях комп'ютерних інцидентів, коли власне утиліта PSExec використовується. Проте, зараз ми говоримо з вами про Enumeration. Так от, ці утиліти дозволяють не тільки запускати процеси, а витягнути файли, почитати, видалити процес, отримати інформацію про процес, отримати перелік процесів, перелік залогінених користувачів на віддалених комп'ютерах. Тобто, а знову ж таки, дивіться, наприклад, ми говоримо з вами про домен, я сказав, що там можуть бути одні користувачі. Ну, користувачі на всіх комп'ютерах, не ті самі. Ви знайшли якогось користувача, ви зламали його пароль. І за допомогою його аккаунту ви можете на всіх комп'ютерах цієї мережі, за допомогою цих утиліт, отримати інформацію, зробити enumeration. Проте, цікаво, що самі утиліти можуть служити вам для того, щоб зробити enumeration. Тобто, коли ви її запускаєте, неважливо, PSExec, чи PSLogiton, чи PSLogList, ви вказуєте логін і пароль. Ну, комп'ютер, логін і пароль. На якому комп'ютері, що зробити, під яким користувачем, що зробити. Так от, якщо користувача не існує, він скаже, користувача не існує. Якщо комп'ютер не існує, скаже, комп'ютер не існує. Да. Тобто, ось вам, а якщо пароль не вірний, скажімо, пароль не вірний. Ось вам приклади, з допомогою чого можна зробити той чи саме enumeration. Те ж саме я вже казав з утилітою net. NetView і назва комп'ютера, да, дозволить вам якраз отримати інформацію, чи є, чи нема цей комп'ютер. Або отримати перелік взагалі комп'ютерів в робочій групі. Найчастіше ніхто не змінює назву цієї робочої групи, навіть якщо комп'ютер не знаходиться в домені. Тому власне, зробити бродкаст і запитати всі комп'ютери, чи належать вони до цієї робочої групи, ну, доволі просто. Значить, зрозуміло, так? Да? Тому, взагалі, протокол BIOS доволі старий, і в нього існує декілька доволі цікавих вразливостей. Одна з них має назву NBTNS LLMNR Poisoning, з якою ми з вами ще будемо працювати. Далі, наступний протокол, який вразливий до enumeration, це протокол під назвою SMMP. Чи користувалися цим протоколом? Плюсик, якщо да, мінусик, якщо ні. Ні, да, зрозуміло. Ну, ви могли, я чому запитую, тому що ви могли їм користуватися під час виконання лабораторних робіт щодо мереж. Протокол SNMP, він наразі є доволі стандартним для керування мережевими пристроями. Тобто не всі ж пристрої мають у себе веб-інтерфейс, да, там, операційні системи, за допомогою яких можна їм керувати та все. Ні. Уявіть собі, що вам необхідно знімати телеметрію, наприклад, з 50 девайсів різних. Або отримати купу-купу там статусів, конфігурації, або змінити конфігурації. Відповідно, руками це робити важко і не цікаво, а для цього існує протокол SNMP. До версії 3 він доволі вразливий. Що значить вразливий? У нього існує дві таких налаштування. Це так звані community strings. Перша community string має назву read, інша read-write. Що це значить? Якщо у вас є певний там пароль від пристрою, да,
і ви звертаєтесь до read-write стрінга, ви можете її змінити, тобто ви можете змінити конфігурацію пристрою. Але найчастіше, що буває, що відбувається, що community stream під назвою read лише на читання. Ну, давай так, read – це просто читати, да, отримати інформацію. Він залишається в налаштуванні public, да, для того, щоб не треба було налаштовувати різні сенсори, вставити пароль та все інше. А, тобто, уявіть собі, в мережі 50 пристроїв, мережеві. На кожен з них пароль завести, потім міняти, та ну його нафіг. Тому адміністратори лишають цю штуку відкритою, а потім, наприклад, тими ж самими там, центрами керування, там той же Cisco, ACE та все інше, вони збирають інформацію з всіх пристроїв, розуміють телеметрію мережі, розуміють, як там мережа працює. Але це дає нам змогу, якщо ми з вами потрапили в мережу і бачимо пристрій, який використовує SNMP протокол, ми можемо з вами витягнути інформацію про стан та конфігурацію кожного мережевого девайсу. Але стан – це значить таблицю маршрутизації, перелік пристроїв, які він маршрутизує, да? Перелік сесій, перелік користувачів. Розумієте? Тобто всю телеметрію даного девайсу. Це є enumeration. Ми можемо з вами отримати хости, користувачів та все інше. Це так званий, навіть ARP-таблички. Це так званий SMB протокол. Ідея полягає в тому, що все він зберігає в базі даних, яка має назву MIB, Management Information Base. І ця база даних якраз містить ці об'єкти. Кожен об'єкт ідентифікується окремим ідентифікатором, там, значить, адреса, каунтер, опис та все інше. Ну, якщо ми маємо доступ взагалі до пристрою, взагалі ми можемо відповідно там і фізично витягнути ці дані. Що стосується тулзовин, які є, то їх знову ж таки дофіга. Зверніть увагу, NS Auditor Spiceworks. Взагалі Spiceworks – це пристрій, це програмне забезпечення моніторингу якраз мережі і домен. І воно дуже добре використовує той же самий SNMP. Але ще раз повторюся, що є SNMP модуль EventMap, так що опановуйте його. Хоча, хочете, є, наприклад, SolarWind, словно звісно, або Putils, які дають можливість це зробити. Тепер дивіться, якщо у нас є домен, є ресурси AD, Active Directory, то Винда спілкується з сервером AD, да, по протоколу SMB, сам Short Message Block, та по тому ж нетбіосу. Але уявіть собі, що у вас вам необхідно написати веб-застосунок, який буде брати користувачів з домену. Тобто проводити аутентифікацію користувачів в домені. Тобто вам необхідно з'єднати веб-застосунок, ваш код та домену систему. Як? Реалізовувати протокол SMB? Ну це буде. Тому для цього існує протокол під назвою LDAP. Lightweight Directory Access Protocol. Власне, цей протокол і призначений для того, щоб поєднувати між собою Active Directory та все інше, тобто для інтеграції. Він використовується дуже різними програмними забезпеченнями. Значить, в чому полягає його недолік цього LDAP? Да? В тому, що він дозволяє робити enumeration. Яким чином? Наприклад, якщо ви запитуєте, а чи є такий користувач, то він там скаже, нема, да, знову ж таки. Тому існує купа-купа тулзовин для нього, не тільки для того, щоб брати дані, а щоб адмінити. До речі, він дозволяє навіть адмінити AD. І, ну, ще раз, доволі просто зробити запит і перебирати користувачів. Тому LDAP протокол теж важливий до enumeration. А, да, до речі, взагалі, LDAP дає доступ до всіх ресурсів AD. А це, ну, ти налаштував, а це не просто користувачі, це і робочі станції, local security, group security policies, це і там налаштування поштових серверів. Коротше, купа всього. Один з найстаріших протоколів, з яким ми можемо стикнутися, це протокол, який досі працює і буде працювати, протокол NTP. Хтось щось чув про протокол NTP? Так, плюсик або мінусик в чат. Денис, ти чув, кажи, що чув? Це протокол керування часом.
не зовсім Network Time Protocol, це щоб синхронізувати час. От це протокол не керування часом, а власне синхронізації часу. Тобто, як він працює? У нас існують основні сервери, є там, там вторичні і третинні, і вони синхронізуються з собою та іменують час. Для чого це нам існує? Ну, для того, щоб ми могли мати єдиний час на всіх комп'ютерах наших. Тому що в інакшому випадку це буде просто... Ну, тобто, ви потім не синхронізуєте нічого. Тепер дивіться, в чому полягає, як це працює. Мають бути NTP-сервери. Тобто, в компанії є NTP-сервер, з яким вона синхронізується. Якщо у вас є айфони у когось із вас, в чому я не сумніваюся, то щоб ви знали, що ваші комп'ютери, ваші айфони синхронізуються з NTP-серверами Apple. Це Apple вам час дає. Розумієте, да? Чому ти його вмикаєш, а він тобі коректний час показує. А коли ти прилітаєш в іншу країну, він знову ж таки коректний час показує. Тому що він визначає, де він знаходиться, і відповідно сервер синхронізується. Навіть з словами даних. Тепер дивіться, в чому проблема полягає NTP. Ну, взагалі він UDP-шний, використовує порт 123, але, як виявилося, так, щоб ви зрозуміли, NTP-протокол було розроблено в 1985 році. Я впевнений, що жодного з вас ще тоді не було. Я не впевнений, що були знайомі ваші батьки. Ви розумієте, да? Ось, ну, давнину цього протоколу. Мені був один рік. Ну, так, щоб посерйозно. Так от, і коли його розробляли, була така ідея, що ось уявіть собі, що в мережі існує 3 NTP-сервера. А я хочу мати час, як у на комп'ютері, наприклад, Івана Путіна. Яким чином я можу дізнатися, з яким сервером мені синхронізувати час? Валя, твої ідеї. Ось, в комп'ютері, в мережі 3 NTP-сервера. Так, а можно вопрос? Давай. Вы хотите сказать, что если я буду с разным синхронизироваться, у меня будет разное время? Да. Но это же два... странно. Не, дивись, один підтримує, скільки часових поясів в світі? А, то есть, типа, сервер для конкретного набора поясов, да? Может, для кожного сервера, ну, то есть, 12 так. Должно быть, или как? 24. 24, типа того, да. Ну, 24 пояси, ну, взагалі не зовсім. 24 пояси стандартних, загрівничі, але існують пояси, в яких час сунуто на півгодини, на півтори години, таке теж буває. Uh-huh. Скільки пам'ятаю, це було в Саудівській Аравії чи десь там. Там, наприклад, UTC плюс 30. Там UTC плюс 2 плюс, плюс там, 0,5. Що спочатку такого? Я поняла, все, поняла. От, так от питання. А, ні, це було на Шрі-Ланці, точно. Перевірю зараз, мені ж цікаво. 100%. Може, звідки швидше відповідь прийшла? Ні. Там ідея в чому полягає, що якраз я можу запитати NTP-сервера, сказати, чувак, а дай мені перелік хостів, які з тобою синхронізуються, а я подивлюся, чи є там необхідний мені комп'ютер того ж Івана. І він мені може дати з IP-адресами, з NetBIOS-ами, з усіма. Тобто я отримав повністю інформацію. А ще буває прикол, коли NTP-сервер дивиться в світ. Стоїть на, ну, у нього два інтерфейси. Один внутрішній мережі, другий зовнішній. І з допомогою цього можна отримати всі комп'ютери з внутрішньої мережі. Розумієте? Це доволі просто робити. Є така утиліта, вона має назву NTPQ. От, і можете отримати там так, NTP query, да, там, отримати за запит, ну, зробити запит до NTP сервера і отримати повний перелік комп'ютерів. Так що дивіться, як воно працює. Ну, тобто, розумієте, да? Ось таки. NTP Trace, NTP Query. Дві тілітки. Так що, уявіть собі, наскільки це все було давно. Є. Супер. Значить, що ще сказати про NTP? У Nmap є, знову ж таки, скриптик для NTP Enumeration. Да? Я вас вітаю. Так що,
користуйтеся. От, далі. І мої улюблені два протоколи. Ой. Це SMTP та DNS. DNS я вам вже продемонстрував. Ну, наприклад, для того, щоб... Хоча, давайте я запишу зараз, поки буду розповідати, запишу зараз ще скайп і продемонструю. Так, де вона? От. І поки ми тут з вами говоримо, спускається? Добре. Розповім. І так, SMTP Enumeration. Протокол SMTP, я думаю, ви знаєте, Simple Mail Transfer Protocol. Він доволі досі використовується для доставки пошти. І тепер, що буде, якщо, наприклад, ви відправите листа на неіснуючу адресу? Зараз нам все буде демонструвати, наприклад, Ярослава Бондарчук. Ярослава, зайдіть, будь ласка, в вашу поштову скриньку і відправте листа на адресу. Давай, хвилиночку. Ось таку. Зараз я напишу в чат. Момент. Що лише буде? Юксіль теж не було очі. Давайте ось сюди. А що писати? Тест. Окей. Пишіть. А поки ми з вами поміркуємо. Як вважаєте, що мало бути? Да, взагалі, а хто з вас знає, як працює SMTP протокол? Є? Є такі? Плюсик чат, хто знає? Надіслава. Молодець, чекай на відповідь, як буде відповідь, скажеш. Угу. Так. Якщо не знаєте, ставимо мінус. Раз, два, три, поїхали. Так, Христина трохи знає. Христина. Розм'ються. Давай побалакаємо. Як працює СМТП, пам'ятаєш? Що ти пам'ятаєш? Щоб побалакати, звісно, але щось колись. Що ти пам'ятаєш? Ну, що ти пам'ятаєш? Скажи мені, будь ласка. Скажи мені. Давай. Зараз. Я зараз перелякалася, я вже нічого не вспомню. Слухай, я далеко від тебе взагалі. Чого ти лякаєшся? Ще страшніше. Понятно. Я отримала відповідь. Отримала відповідь. Демонструй екран. Зараз. Одну секундочку. Можна сказати отличие SMTP от обычного ETP? Це різні протоколи. Яка тобі різниця? Я думал, там якобы в точности времени, которое возвращается. NTP – це час. І там різниця є в серверах, з якими ти синхронізуєшся, там буде точність різна. А SMTP – це протокол, який призначений для доставки пошти. SMTP. Так, тепер зверніть увагу. Ось що там не знайдено. Відповідь віддаленого сервера. 550 – unknown user. Так? Користувача не знайдено. Дякую тобі дуже, Ярослава. Моя черга. Зупиняємо. Тепер дивіться, як це все працює. Значить, SMTP протокол – це протокол мати повністю текстовий. Що значить текстовий? Доставка пошти іде текстом. Значить так, зараз хтось напишіть вашу пошту мені в чат. Пошту мені. Супер. Іванна, я вибрав тебе. І так, дивіться. Іванна в неї на Gmail. Да? Я маю дізнатися, які сервери оброблюють пошту на Gmail. Роблю так. namexto.box.com
Пер. Перевіряю MX, як ви пам'ятаєте, з DNS MX адреси. Отримує от IP, та йди ти нахер. Отримує IP адресу і давай так, ми скопіюємо. Просто тут в мене це. Это вот так. Так, Telnet. До речі, протокол SMTP використовує порт номер 25. Hello 2ms.com.ua Mail from tsmbank2ms.com.ua Ай! А! Что это за херня? Стей. Якась батва. Фігня. Mail from test. Собака. Оп. А, не подобається. Mail from. А так. SCPT2. Це бачите, я спілкуюся, я протокол. SCPT2, і ми з вами беремо Іван Нарінкас, копіюємо поиск любого. А, забув. А, клас. Просто тут Telnet ще дуже зручно. О, 250-й, дивіться, 200-й, це окей, 500-та будь-яка, це гейт-дата. Так, дата, go ahead, тест, тепер отак, все. Ну, я намагався, значить, відправити пошту, що він мені сказав, що каже, дивись, заголовок, from відсутній, тому я тебе заблокував, ну, якби, все таке, перевів специфікацію, але оце якраз і є, була відправка пошти. Саме так виглядає SMTP протокол, текстовий, на 25-й порт, все. Тепер звідти, прошу увагу сюди. Продовжуємо. А можно вопрос? Треба. А картинки, вот, которые отправляются по почте, что текстом. С ними происходит? Текстом отправляются. Вони кодуються в BHC4 и отправляются текстом. Понял. А, спочатку треба сказати mail from. О, тепер. Що він тільки що мені сказав? Что не существует имейла, на который вы хотите поставить. А тут что он мне сказал? Ок. Намерейшн? Правильно. Витаю. И как раз Ярослава и отримала enumeration на рівні SMTP протоколу. Справа полягає в тому, що в SMTP існує три команди, які можуть дати нам можливість enumeration. Команда RCPT2. Команда, яка дає можливість задати отримувача. Recipient. Отримувач. Друге. Але SMTP-протокол створювався тоді, я кажу, це було давнине, коли були ще аліаси, да, там, поштові розсилки і так далі. І є команда в нього Verify, чи існує користувач. По замовчуванню наразі SMTP-серваки не підтримують команди Verify.
тому що це повний enumeration. Да? Тобто ти підключаєшся, кажеш, а такий існує? Є, а такий, а такого нема. Але з мого досвіду, в мене один раз був випадок, коли дійсно відповідав, що окей, все, гаразд. Такого користувача нема. Верка на команду RFI. Існує команда XPN, Explain. Якщо у нас, наприклад, в мене є аліас моєго поштової адреси, то ця команда давала можливість дізнатися, яка була реальна адреса. Значить, знову ж таки, enumeration. Але наразі існує за RCP2 майже усюди. Але деякі сервіси, такі як такі навіть пошти, такі як вже Mail.ru та всі інші, вони, власне, якраз роблять як? Вони приймають пошту для будь-якої адреси. Тобто вони не перевіряють на рівні протоколу. Тобто якщо Христина, тепер зроби, будь ласка, відправ на ту ж саму адресу, але не, ой, не Христина, Ярослава, на ту ж саму адресу, але наприкінці постав Mail.ru. Добре? А ми зараз перевіримо відповідь. Давай. Тому вони приймають все, вони на все кажуть, 250, все окей. Тобто, якщо ми там, дали щось, приклад використання команд, якщо ми кажемо, наприклад, там, пошта для Mail.ru, вона каже, окей, приймаю. Але потім вона відповідає такою штукою, як Mailer Demon. Отримували листа колись від Mailer Demon, що така адреса не існує? Було чи не було? По-моєму, було коли-то один раз. Колись було, так? Да? Так от, справа полягає в тому, що ще раз, ми отримуємо листа, поштовий сервіс отримує листа для всіх адрес, а потім відповідає. Це, знову ж таки, це є enumeration, проте він не на рівні протоколу, а на рівні вже пошти самої, самих листів. І для того, щоб зробити enumeration в даному випадку, треба трошки більше помучитись. Зробити окремо ящик, з якого це слати, скриньку, з якої слати, на якої оброблювати відповіді та все інше. Тобто ідея полягає в тому, що якщо ми відповідь не отримаємо, то ящик скринка існує, якщо отримаємо мільярдів відповідь, то скринки не існує. Тулзовин, ось SMTP User Enum, або той же самий скрипт є в Nmap, SMTP User Enum, надасть вам можливість, власне, якраз це все зробити. І отримати існуючих користувачів. Ось такі приклади SMTP, ну, майже у всіх, там, ну, 99% клієнтів, які вони були, SMTP enumeration їх дозволений. Easy. От. Ярослава, як отримаєш відповідь, скажеш. От, ідемо далі. Тепер щодо DNS. Приклад DNS я вже показав, да? Що пін, ну, на етапі пінгу, да, і якраз що, все одно ж таки DNS-запит. Проте, не всі, власне, ну, незручно все робити руками, знову ж таки, є купа тулзовин, які це дозволяють зробити. Причому є не просто купа тулзовин, а є у нас ще така штука, як скрипти. Дивіться, мій улюблений приклад. Скільки разів вже років викладаю, досі працює. У мене є тут такий словничок на 10 тисяч. Бачите? Слів. Дивіться. SMTP Enum. Так, чекай. А, ні, SMTP, господи. DNS Enum мінус F subdomains. І тепер приклад. Що наразі відбувається? Мій комп'ютер запитує постійно у DNS-РВК, а таки є, і оброблює відповідь. Бачите, ми знаємо, що є M, Autodiscover, NS1, NS2, Promo, Cache, C, B2B, якісь там V, Pump, UA. Ну, вони за Cloudflare, але менше з тим, я знаю, що вони є. Video, Pump, UA, є, на. Digital.ua. Бачите, да? Тобто іде такий запит. Є, нема. А, зрозуміло. Перебор по словнику.
Ну, тепер мене є найкраще. Це, до речі, другий домен тієї самої організації. Ну, бачите, там Pumbio, да? А ось і воно. Хтось може пояснити те, що він бачить на екрані? Це якийсь локальний айпішник 10.55.20.25. Внутрішній, В'ячеслав, внутрішній. Ну, приватний, так. Да. Приватний. Локальний. Да. А як, чому це так відбулося? Тому що воно смотрить ще. Угу. Абсолютно вірно. Абсолютно можливо, вірно. Якийсь AD-сервер дивиться, да. Тому що він, тому що цей NS-сервер обслуговує, їх NS-сервер обслуговує і внутрішню мережу. І, або обслуговував, і вони забулися прибратися звідси. Тобто ми запитуємо, наприклад, субдомен, якого не існує назовні, в DNS його нема. Але він є внутрішньому namespace. А ми запитуємо сервера, він каже, та ось внутрішня адреса, будь ласка, бери. Розумієте, да, ідея? Ось вам приклад DNS enumeration. Тобто перебор за допомогою служби DNS. От. Що ще? Існує дуже купа інших технологій enumeration. Ну, один з них це IPsec. Наприклад, є такий модуль IKEA-Scan, який сканує сервери розподілу ключів IKEA, і дають нам можливість дізнатися, яка версія, яка операційна система, які там для деяких VPN-систем можна користувачів перебрати. Да? Те ж саме дають можливість RPC, Remote Procedure Call. Багато операційних систем підтримують цей сервіс, да, і дають нам можливість знову ж таки отримати перелік сервісів, які використовуються на даній машині. Колись в Linux'є була така команда Finger, ну, вона досі є, для того, щоб дізнатися, що за користувач у той. І проблема полягає в тому, що ця команда взагалі мережева. Тобто для тих старих Linux-систем, на яких порт Finger не закритий, можна дізнатися перелік користувачів даних. Ну, users are who. Це такі виражені випадки, тому не варті уваги. Які контрміри щодо enumeration? Да? Дивіться, все дуже просто. Відключати відповіді, да? Або оновити, наприклад, той же SNMP, заблокувати доступ до нього, або там робити все ж таки read string private. Що стосується DNS, то це вимкнення DNS-on transfer. До речі, дивіться, ви знаєте, взагалі, пам'ятаєте, що таке DNS on transfer, чи ні, цю вразливість? Ми розбирали чи не розбирали? Тому давайте чатик, плюсик, мінусик. Зрозуміло. Ладно, дивіться, в чому полягає ідея. Зараз ми з вами, як працює DNS? Наразі я ж не спілкуюся не з комп'ютером, не з сервером Pumba чи там когось. Я спілкуюся з своїм NS-сервером, своїм DNS-сервером. А вже він по ланцюжку DNS запитує, де доходить до того, через кореневі та все інше. Тепер дивіться. Раніше DNS-сервери, вони ж так ланцюгом запитують, да? Одне одного. А тепер питання. Наприклад, я, ну, для того, щоб трафік не гнати, вони робили так. Чуєш, чувак, мені впадло всю зону там по одному запитувати, де мені всю зону для цього домену, я собі її зроблю копію і буду зберігати. І все. Розумієте, дайте? І ця технологія називалася зон трансфер. Тобто дай повністю зону, трансформуй, дай мені повністю зону. І іноді зустрічається. І в мене був випадок, знову ж таки, навіть цього на початку цього року, коли в мене був німецький клієнт, я робив для нього тест на проникнення, у нього його зоною керував його провайдер, і у того провайдера було зон трансфер. Приклад звичайний, дивіться. Що ж, припили? Ти дивись, прикрили.
Начебто. Ну, якщо так, я цей домен використовував для тесту років 5. А, ніфіга не прикрив. Дивіться. Оце вся зона для цього домену. З зовнішнім та внутрішнім адресами. Але зверніть вашу увагу, що тут не було перебору по словнику. Тут просто звернувся, дай всю зону. Та на тобі всю зону. Дякую. Як вам? Це реально тільки що було експлуатація вразливості. Користуйтесь. От. Це є зон трансфер. Відповідно, його треба вимикати. І взагалі один з засобів захисту – це зробити так званий wildcard. Тобто, наприклад, прописати в DNS так, щоб в тебе існували будь-які субдомени. Тобто, і ввели на різні адреси чи ще якось. От, також такі приклади. Що ще? З SMTP приймати пошту і ігнорувати повідомлення для невідомих адрес. Для LDAP, значить, це різні використовувати імена і різні, ну, давай так, логін має відрізнятися від адреси електронної пошти, ну, і взагалі обмежувати доступ до LDAP. Ну, а для SMDB, для BNBU, це просто блокувати, да, та не використовувати в мережах або налаштовувати більш серйозні access control policies. Якось так. Ваші запитання щодо enumeration та технології. Що зрозуміло, що не зрозуміло? Про wildcard ще раз скажіть, я не до кінця поняла. Wildcard? Все добре, дивіться. Дивись, що як виглядає DNS, NS-запис, як запис виглядає в DNS. Наприклад, а запис і вказано якусь там адресу. Там 73. Там потім отак. І коли ти звертаєшся до DNS-серверу, да, і кажеш, дай мені там тест, він бере цю адресу і резолвить її. Це просто. А тепер дивись, якщо нема тест 1, то він добігає всю зону, не бачить, нема що резолвити, каже, нема. А ми тепер робимо так. Розумієш? Аміна. Я розумію, але я не розумію, це хорошо або плохо. Типу, я чомусь думаю, що це плохо, як воно все буде видавати. Та ні, ти не розумієш. Тепер, коли, якщо у нас існує запис, користувач його отримає. Але якщо запису не існує, то йому буде, бачиш, зірочка, да? Зірочка позначає будь-яку кількість символів, будь-яку інструкцію. То йому буде повертатися довільна адреса з цієї підмережі. Тобто атакуючий, від ідея enumeration полягає в тому, що ми можемо зробити, ми бачимо різницю на відповіді так чи ні, існує, не існує. А тут будуть існувати все, що він буде. Все, що він буде проводити. Да. Угу. Все є, причому він один раз зробив enumeration, йому як? Все. Другий, інші адреси. Розбирайся. Можна вопрос? Треба, нарешті, треба. А вот, допустим, когда вот взломщик получает IP-адрес вот этот, вот, который вы написали, он же рандомный. А вот этот вот рандом может быть попасть так случайно на 11 IP-адрес? Да может. И в чем проблема? Ну, попадет. А дальше что? Зрозуміло. Ну, по факту, ну, дивись, легальні IP-адреси він і так отримає. Ті, які дивиться світ, розумієш? Так чи інакше він отримає їх. Але питання в тому, що він отримує не просто IP-адресу, а ще й тип сервісу. Наприклад, VPN. Да? VPN – то крапка KPI.ua.
Є такі, от скажи мені, є така адреса чи ні? Давай, перевіряй. Це я? Да, ти. Перевір, чи є адреса vpn.kp.ua. Нету. Як це нема? Взагалі-то є. Є. Тепер питання. Які порти, які сервіси перевіряти на цьому комп'ютері? От 100%. Сейчас. У меня вообще-то его нет, я не знаю. Ну, если есть VPN, то надо проверять всякие там VPN. Правильно! VPN-сервисы треба проверять. Ну, зрозуміло ж, да? Або mail, KPUA. Який сервіс там проверять? Які порти сканувати? Відповідно ті, які мають відношення до пошти. 25-й, там, 400, там, якісь там, не пам'ятаю, 975-й та всі інші. Розумієте, так? Да? Тобто, а тут дивись, у тебе VPN є, і VPN-1 є, і VPN-2 є. Скануй, розбирайся. І на цьому вже можна буде його схопити, подивитися. Він розкривається. Ну, то, там, йому треба більше роботи. Розумієте, де йде? Так що ось такі. Тому для цього треба wildcard. Тобто не просто, щоб сховати реальні IP-адреси. Ні. Ми кажемо, щоб заплутати, примусити там робити цього херню. Розумію. Ярослава, ти відповідь отримала? Ні, не отримала. А подивись в спамі. Я в спамі нічого не маю. Ну, почекаєш. Пройшла в скрін потім в групу. Окей. Домовились. Є, да? Ще запитання? А ми можемо, наприклад, ось як ви показували, зірочка KPI.ua і вказати не якусь сабнет, а прям константний IP-адрес? Типу, щоб всі, хто йде на зірочка KPI.ua, йшли на якийсь конкретний IP? Так, да, можна і так зробити. Але це буде не зовсім коректно, тому що тоді я зможу, як атакуючий, я 100% обчислю це і цю IP-адресу видалю з результатів. Ну, тобто, дивись. Я дуже поняла. Зрозуміло, да? Це доволі просто, дивись. Ти скажеш, ну, конкретну IP-адресу. Я можу вказати конкретну IP-адресу, наприклад, 15. Да? А тепер дивись, я атакуючи аналізую результат. Я бачу, що в мене 15 субдоменів, це 3 адреси, і інші майже 10 тисяч на 15 вказують. Де тут фейк? Ну, видно, де фейк, да. Ті, хто... Розумію. Розумієш, в мене словник на 10 тисяч субдоменів. Я потім так в Excel чпок, видалив нахід. І сфокусував свою роботу туди, куди треба. Тому я і вказав під мережу. Розумієш? Да, щоб не було однозначно. Однозначно. Да. А ви там не 22-го, послав 24-го, послав 22-го або 16-го. Чувак, давай, бігай по діапазону. А якщо його направити взагалі, наприклад, на 16-16 під мережу, це 255-255 овер до хера, от, то він ще буде сканувати лівих користувачів, які його 100% відстежать, і там потім очікають йому щось, заблокують ще якось. Такий чіт. Тобто, ти хочеш атакувати мене, ну атакуй інших, а може вони тебе заблокують. Ну, якось так. Дякую. Бета Security, привіт. Да, привіт. Які ще запитання? А можна повернутися до DNS таймзон у Arrow? Я просто не адепт Бира, я не відстрілюю, що воно робить. DNS-зон трансфер ти маєш на увазі? Так. Ну, ви там показали, що можна запросити весь трансфер Arrow. Я, типу, не розумію, в принципі, на що він треба. Типу, в чому його прикол? Прикол DNS-зон трансферу був тоді, коли мамонти ще десь трохи підгнивали. Протокол DNS був створений на початку 80-х, якщо я не пам'ятаю, 52-й, 56-й, не пам'ятаю, 52-й. Ідея полягала в тому, що у нас
Давай так. ДНС, як працює? Є декілька кореневих ДНС-серверів. Вони містять інформацію про всі домени, всі субдомени, які їм відомі. Проте, тут кешують. Проте, керує зоною ДНС вказаний сервер, конкретний. Наприклад, там КПІ менеджується цим НС-КПІ. І коли я, наприклад, запитую там субдомен для КПІ, я лізу просто на свій сервер, мій ще, доходить до кореневого. Якщо коренево не знає, він каже: слухай, я не знаю, але я зараз запитаю у того, хто відповідає. І кореневий лізе до відповідального зону КПІ, отримує відповідь, запис, кешує собі і передає по ланцюжку далі. Але тепер, дивись, це скільки трафіку йде. І раніше була ідея в чому, що, а нахера це робити? Давай кореневий візьме з цього відповідального всю одразу зону для домену KPI.ua, закешує, і потім не буде це чіпати відповідальний. Розумієш? Mm-hmm. Візьме всі налаштування, і все, гаразд. Але тепер DNS-сервери, ти бачиш, вони обслуговують не тільки зовнішній ресурс, але й внутрішній. Тому і взагалі це, ну, якось хірувати DNS, тобто зону цю віддавати. Я тобі скажу одну штуку. Колись в українських, чи це був ОСС, чи ДСЗІ, в них була розвитись DNS-зон-трансфер. І можна було отримати налаштування для всіх доменів, які обслуговувалися в зоні gov.ua. Нормально. Якщо ви погуглите десь в Фейсбуці чи ВКонтакті, я не пам'ятаю, це було років, може, 10 тому, реально, всі gov.ua можна вообще витягнути. Я ж кажу, я клієнту робив тест на проникнення для німецької організації, да? Я такий, ну я просто, ну, знаєш, мені там по інструкції треба зробити DNS enumeration. Я так собі там цей SMB-NAM, ой, DNS-NAM, словник вказав, до мене такий чпок, повернувся, вже звичайно, хлопися зона, ніхера собі. Я туди раз, ну, вся зона, на. Ну, я тут же клієнта набрав, кажу, слухай, чувак, там, ну, твого провайдера вже взагалі якась шупа. Ну, тобто, якщо одним реченням, то кореневий сервер кешує просто сервер, який дивиться всередину. Так, да. От всі DNS-и кешують. Угу. Дивись, всі DNS-и кешують. А тут виходить, що ти закешуєш всю зону, ну, для того, щоб можливість закешувати одразу всю зону і потім не перепитувати, був DNS-он-транспорт. Але наразі він, ну, якби, вважається за поганим, вразливістю. Типу, вся зону віддавати. А якщо ось випадку з цими москалями, вони взагалі цей DNS-сервер обслуговує і внутрішні, і зовнішні зони, ну ти бачиш, на тобі і зовнішню адресу, на тобі внутрішню адресу, на тобі все. Ну це, ну, це просто фігня. Ясно, дякую. Угу. Будь ласка. Ще запитання? Ну що ж, тоді мені лишається вам побажати гарного дня. До побачимось. Recording stopped. До побачення. До побачення. Спасибо, до свидання.